Привіт, дорогі мої друзі! Це проект «Українські палаци. Золота доба». І сьогодні я хочу розповісти вам про один маловідомий палац, який знаходиться далеко від звичайних туристичних маршрутів. Дивіться, це станція Гути. Ця незвичайна будівля червоного кольору знаходиться в Харківській області, приблизно 80 кілометрах від міста Харків. Але не думайте, що сюди можна дістатися поїздом. Ні. Останній поїзд, який сюди ходив, відмінили 2 роки тому після початку епідемії. Але понад 100 років тому сюди, на елітному люкс-вагоні, на особистому вагоні, просто із Санкт-Петербургу приїжджає чоловік на ім'я Леопольд Кьоніг. Ким він був? Ще вчора він був сином звичайного пекаря-іммігранта, але він зміг втілити американську мрію і став одним з найзаможніших людей Російської імперії. Він заробляв понад 40 мільйонів рублів на рік. Навіть цю станцію збудували спеціально для того, щоб він зміг дістатися тієї богом забутої місцевості. Кьоніг, німець за походженням, придбав тут володіння розміром сучасне місто-мільйонник і за спогадами сучасників створив на своїх землях шматочок Німеччини. Чому бізнесмен Санкт-Петербурга взагалі зацікавився цими землями? Справа в нашому улюбленому українському буряку. Всередині 19 століття було відкрито, що з нього можна робити цукор, і він – справжня золота жила. Взагалі вся історія успіху Леопольда Кьоніга була неординарною. І сам він, як людина, був дуже незвичайним. Ще з самого дитинства його від однолітків відрізняла допитливість і така жага нових знань. Знаєте, є такі діти, хлопчики, які люблять годинами сидіти там зі своїми іграшками, щось колупати їх, перебирати, розбирати. Ось і він таким був. Я прочитав дуже смішну історію про нього, що коли Леопольд вперше побачив парасольку, то вирішив, що це парашют. Забрався з нею на 2-й поверх свого будинку і стрибнув вниз. Звісно, що дуже сильно гепнувся, зрозумів, що це не парашут, і сама конструкція парасольки потребує доопрацювання, щоб стрибати з нею згори. Батьки побачили ось цю жагу нових знань, цю допитливість, зібрали купу грошей і відправили його вчитися на архітектора до Лондону. Там він вчився, аж поки в їхній родині не трапились проблеми, в них в Петербурзі згорів будинок. Звісно, що все це потягнуло фінансові витрати, і він мусив повернутися з Лондона до Петербургу. Далі Кьоніг влаштувався на завод, звичайним робочим, на цукровий завод. І саме це зіграло ключову роль в його подальшій долі. Тому що далі все життя Леопольда Кьоніга було пов'язано з цукром. Коли Кьонігу виповнюється 60 років, в цій місцині, поруч із селищем Шарівка, він купує старий палацовий комплекс. Ось як виглядала в'їзна брама маєтку тоді. Покупка палацу була подарунком для самого себе, щоб реалізувати архітекторські амбіції, яким він не давав ходу, займаючись стільки років цукровим бізнесом. Кьоніг направляє всю свою енергію на розбудову тут, в Шарівці, нового палацу і комплексу будівель навколо нього. Сьогодні нам неймовірно пощастило. Через збіг обставин увесь палацовий комплекс збережено майже в первісному вигляді, так як його задумав і розбудував Леопольд Кьоніг. Друзі, ми з вами піднялися на точку, звідки відкривається дуже класний вигляд на цей палац. І мені здається, що це саме те місце, де ми можемо подивитися взагалі на всю історію цієї споруди. Дивіться, все 20 століття вона виконувала функцію тубдиспансеру. Тобто до часів незалежності тут був тубдиспансер, і насправді саме завдяки цьому споруда зберіглася в такому класному стані, тому що доступ сюди був обмежений, сторонніх людей не пускали. Але все рівно деякі зміни відбувалися. Ось якщо ми відмотаємо на 20-ті роки, коли радянська влада тільки прийшла сюди і цю будівлю перепрофілювали в диспансер, то вони добудували ось це праве крило, тому що хворим не вистачало місця. Давайте тепер подивимось самий початок цієї історії. Ось яким це місце побачив Леопольд Кьоніг, коли вперше сюди приїхав. Бачите, яким був дивовижним цей палац. Все, що Кьоніг бачить в Шарівці, здається йому застарілим та провінційним. Кьоніг розпоряджається знести прибудову біля палацу.
Леопольд сідає за креслення і одним розчерком пера починає перетворювати це місце в справжній рай. Але і на цьому Леопольд не зупиняється. Провінційним це місце робили різної форми господарські будиночки навколо палацу. Вони теж підпадають під знесення. В розумінні нового господаря не тільки сам палац, а й територія навколо нього мала бути достойна королів. Саме тому перед палацом зводиться багаторівневий сквер з місцями для відпочинку. Дивіться, який класний місток. Ми з вами ніби перенеслися в середньовічну Францію, ніби взагалі не в Україні знаходимося. Насправді, Кьоніг міг завершити всі ремонтні роботи тут за лічені місяці. Але цього не сталося. І маєток перетворився у довгобуд. Всі родичі і друзі були дуже здивовані, чого ж так довго тривають ремонтні роботи. Все завершилось в 1903 році, тобто з моменту старту пройшло 9 років. 9 років ремонту. Ну, нам з вами зараз може здатися, що це не так вже і багато, тому що у нас іноді в двокімнатних квартирах ремонт все життя триває. Але в барона не було проблем з грошима. Проблема була в іншому – в його характері. Кьоніг був дуже прискіпливим до всього. Він ретельно підбирав кожну деталь інтер'єру. Він обирав меблі, він обирав шпалери, він обирав різні там дерев'яні приладдя. Все для свого палацу. І тому весь цей процес ремонтний розтягнувся так надовго. І знаєте, що цікаво? Що до сьогодні багато з інтер'єрів в цьому палаці зберіглося. І ми зараз з вами якраз прямуємо всередину і подивимось, який же цей палац всередині. Німецька педантичність, притаманна Кьонігу, впадає в око одразу в прихожій палацу. Пройшло вже більше 100 років, але паркет та дерев'яні різьблені панелі, якими оздоблена ця кімната, досі не втрачають своєї форми та краси. Тут просто все оброблено деревом. Подивіться, які величезні масивні двері ще з тих часів. Такі, знаєте, відчувається сила в них. Взагалі, знаєте, дерево було фішкою Кьоніга, тому що він, коли сюди приїхав в Шарівку, то він одразу запримітив, що навколо дуже багато лісів. І тоді йому прийшла ідея відкрити новий бізнес. Фактично, в свої 50 років Кьоніг започатковує з нуля бізнес, в якому взагалі нічого не тямить. І тут в околиці він відкриває десятки деревообробних підприємств. Але проходить вже кілька років, і ці підприємства стають взірцевими у всій Російській імперії. А продукція, яка на них вироблена, отримує найвищі стандарти якості. І багато з чого з тих фабрик потрапляло сюди в палац. Бачите, ці всі колони, всі ці панелі дерев'яні, це все Кьоніг робив на своїх підприємствах. Леопольд всьому намагався знайти якесь практичне застосування. Під час перебудови палацу він довго не міг придумати, що ж робити з 2 центральними вежами, які несли суто декоративний характер. Проблема розв'язалася сама собою, коли він почав думати про свою дружину – Кароліну Пампель. Йому прийшла в голову геніальна ідея. Чому б не зробити з веж мініатюрні водонапірні станції, які б цілодобово подавали теплу воду до будуару коханої дружини? Так був виправданий функціонал декоративних веж, і вони більше не муляли око Леопольду. Ми з вами в лівій частині палацу, це територія Кароліни, дружини Кьоніга. Тут вона жила. Цікаво, взагалі про їхні стосунки розповідають. Кажуть, що для Кьоніга це був дуже вдалий шлюб. Саме завдяки йому він і обзавівся своїм першим заводом. Тому що цим заводом спочатку володів батько
Кароліни. Але тут забувають про один важливий нюанс. О, дивіться, яка цікава кімната. Це міг бути передпокій. Перед спальнею. Що це за цікавий нюанс? Насправді, Кьоніг спочатку працював на цьому заводі як звичайний робочий. І працював дуже тяжко. 5 років по 14 годин кожен день. І згодом його кваліфікація стала набагато краще, ніж навіть кваліфікація керуючого цим підприємством. Потім в якийсь момент на підприємстві почалися проблеми. Ой, до речі, дивіться, це може навіть не спальня дружини, а це, можливо, була дитяча, тому що тут на стелі залишилися малюнки дітей, портрети дітей. Повертаючись до підприємства, коли на цьому підприємстві почалися проблеми, то саме Кьоніг запропонував, як можна вийти з кризи, і його модель запрацювала. Згодом він викупив цей завод, а разом з заводом прихопив і доньку свого колишнього шефа. За планом палацу, ця кімната примикає до однієї з декоративних веж. Це і є той самий будуар, кімната, яку Кьоніг облаштував для своєї дружини Кароліни Пампель. Тут вона чепурилася перед виходом до гостей, вибирала наряди, а іноді і просто гаяла час. Із будуара одразу був вихід в основну залу. Ось вона. Подивіться, яка класна, яка розкішна. І досі відчувається ця помпезна атмосфера. Це насправді основне приміщення палацу. Саме тут приймали найвідоміших і найзаможніших гостей Шарівки. Часто, до речі, ці багатії могли спитати у власника, наприклад, хто робив тобі ці інтер'єри, чи хто був архітектором палацу. І завжди у Кьоніга була гідна відповідь на це. Наприклад, ось цю селю розмалював один з найдорожчих німецьких художників того часу Отто Пеннер. Бачите, такі біблейні мотиви. Гостей тут розважали найкращі музиканти і співаки Російської імперії. Вони зазвичай розташовувались ось там на горі, і їхні співи розливалися по всьому палацу і дарували таку неповторну акустику. Зараз ми спустились на перший поверх. Це технічні приміщення кухні. Те, що за радянську добу називали харчоблоком. Ось бачите, ця дуже цікава штукенція. Це механічний ліфт. На ньому піднімали їжу нагору і опускали їжу вниз, чи залишки від їжі, чи посуд брудний, чи брудні речі якісь, наприклад, щоб їх попрати. Я насправді багато таких ліфтів бачив в палацах на Заході, в нас в Україні дуже рідко зустрічається. І Кьоніг теж побачив цю штуку за кордоном спочатку, під час однієї зі своїх мандрівок. І потім попросив, щоб йому тут це встановили. Ну, але насправді їжу дуже рідко піднімали на другий поверх, взагалі обідали ось тут. Ось основна обідня зала. Подивіться, яка величезна. Але Кьоніг був бізнесменом, і все найголовніше з точки зору бізнесу відбувалося в спеціальній кімнаті, схожій на кімнату елітного чоловічого клубу. Це насправді найкрутіша кімната, мені так здається. І тут відбувалися найважливіші перемовини. Це більярдна. Ось тут, на місці цього столу, колись стояв більярдний стіл, і друзі Кьоніга разом з ним грали тут на більярді. І звісно, що в цій кімнаті відбувалося дуже багато неформальних перемовин, які потім трансформувалися в дуже вигідні контракти. Бачите, який класний камін з тих часів. Величезний насправді. Я 1,78 м. Камін такий самий. Дуже великий. І він насправді досі функціонує. А ось дивіться, ось цей класний куточок. Це насправді вже в радянську добу добудували, коли тут був диспансер. Поставили ці полички для того, щоб тримати там книги. А сама кімната була переобладнана в бібліотеку. Хворі підходили, просили щось почитати, брали, сідали тут і читали.
Взагалі, ця кімната дає уявлення про те, як вели бізнес в часі Кьоніга. Тому що це була дуже специфічна історія, і в Кьоніга було дуже багато таких бізнес-хитрощів. Я десь читав, що він навіть переодягався в костюм робочого для того, щоб під прикриттям влаштовуватись на фабрики та заводи своїх друзів і дивитися, як там все облаштовано. І коли він тут грав гарно вдягнутий на більярді, його друзі могли навіть не знати, що ще вчора він там десь крутив гайки у них на підприємстві. Але найбільше гостей дивував парк, який розбив Кьоніг навколо палацу. Його по-справжньому можна вважати королівським. Друзі, ми з вами зараз знаходимось в нижній частині парку. І мені здається, це найцікавіша частина, тому що тут зберігся величезний комплекс оранжерей. Дивіться, ось це основний будинок, де садівник працював і тримав тут свій інвентар і доглядав за всіма цими оранжереями. Тут, в цьому комплексі, квіти вирощували для всього палацу, їх тут було безліч. Зараз ми подивимось, що тут залишилося з тих часів. Видно, що був другий поверх, але він трохи завалився. О, тут є підвал. Величезний підвал. Скоріше за все, такі підвали використовували як котельні. Тобто, вже понад 100 років тому ця оранжерея була з опаленням. О, дивіться, ось сама будівля, сама оранжерея. Як тут круто. Бачите, вже скляного даху майже нема, лише частинки тільки його залишилися, а сама оця металева конструкція лишилась. Ось тут видно, що це були величезні клумби, на яких вирощували квіти. Ось, і залишилося це скло. Це те скло, з якого був зроблений дах. Бачите, він був не з цільного скла, а з таких невеличких черепиць скляних. Скло дуже товсте, міліметрів 8. Не пропускало ультрафіолет, але пропускало сонячне тепло. І квіти почували себе тут дуже добре навіть взимку. В цій оранжереї видно масштаб цього господарства і те, з яким розмахом Кьоніг ставився до вирощування квітів і взагалі до догляду за своїм садом. Так. 1, 2, 3, 4. Тут 5 таких споруд для вирощування квітів. Якщо поглянути на маєток з висоти пташиного польоту, то можна побачити десятки будинків, призначення яких обслуговувати парк та територію навколо палацу. А вона була величезною. У Кьоніга було дуже велике господарство. Дивіться, ось той будинок покинутий, це раніше був фазаник, там вирощували фазанів. А потім, коли вже прийшла радянська влада, то зробили ще один корпус для хворих на туберкульоз. А ось цей цікавий дуже будинок – це будинок лісника. Тут жили люди, які доглядали за лісом, слідкували за вирубкою, висаджували нові дерева. Бачите, яка цікава архітектура. Ось ця брама, в ній є щось таке східне трошки від Японії. Сам основний будинок, він в такому стилі, він в стилі російської глибинки. Дуже цікаво. Любов Леопольда Кьоніга до природи передалася одному з його синів – Олександру. В Німеччині він став відомим зоологом, а в місті Бонн на його честь названий один з найбільших науково-дослідних зоологічних музеїв Німеччини. Насправді, Кьоніги дуже любили проводити час на природі. І з цим парком пов'язана одна цікава історія. Місцеві переповідають, що одного разу влітку барон Кьоніг насипав ось на цьому місці гірку з цукру для того, щоб його діти могли кататися на санчатах влітку. Невідомо, чи це правда, чи ні, фотографій такої гірки немає, але насправді барон міг собі це дозволити, тому що він контролював 11%
ринку цукру Російської імперії, а це дуже багато, і грошей в нього було купа. Шарівку після смерті Леопольда Кьоніга успадкував інший син Леопольд Молодший. Він зумів примножити нажитий батьком капітал і підтримувати заведений тут німецький порядок. Історія Кьоніга Молодшого закінчилася в Німеччині, куди він виїхав після того, як на цю територію прийшла радянська влада. Якщо подивитися на мапу України, то здається, що всі замки, палаци, все це сконцентровано на західній частині. Але бачите, і тут, на сході України, дуже багато своїх класних, унікальних місць, таких як Шарівка. Насправді, сам палац знаходиться трошечки віддалено від таких дуже популярних туристичних маршрутів. Але разом з тим все рівно тут є своя класнюча, унікальна історія. Обов'язково приїжджайте сюди і побачите все на власні очі. Па-па!